Гомін Ау. Всім привіт! Це шоу Аут. Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб канал Радіо Промінь. З вами Настя зухвала. Єгор Шатайло. та Юра Коломієць. На Рівненщині військовим передали гранатомети. Вилучені у бурштинової мафії. Та-та-та! <ріст> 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 Я ніколи не міг подумати, що бурштин це щось таке, ну що рано чи пізно доведеться захищати прям гарнатометами від конкурентів. <ріст> Хто знає, хто зна, може бурштин це як перстень всевластя, ну Ти просто побачив бурштин і вже Мій <рив> <рив> і все, і ти вже вимагаєш, ну його зроб... треба захищати, зробіть, зробіть РЗСВ з того, що знайдете, з велосипеда скрутіть мені, РЗСВ. Або вони просто лупашать цими гранатометами по печерах, щоб швидше копалося. <рив> Трохи деталей. На Рівненщині військовим передали 5 реактивних протитанкових гранатометів, а також понад 4-6 тисяч патронів різних калібрів, вилучених під час обшуків у межах кримінального провадження. Про це повідомляє Рівненська обласна прокуратура. І знову, і знову, на жаль, щось наша прокуратура недопрацьовує, ну бо вони пройшлись поверхам. П'ять гранатометів, а треба було капнути сильніше. І там вже були б F-16, і Хаймарси були б, і кілька старих f 35 да, старі, але f 35 там навіть ще десь поглибше була ця рукавиця Таноса, бо вони перевіряли, що буде, якщо замість всіх каменів туди запитують бушти і вийшло, що бос був новою мафію пальцями і зник сам під час розслідування. О, я хочу, щоб українці так само цінували свою державність, як рівненська мафія цінує бурштин. <світ> Тому що, бачите, ну, коротше, на них не їхав танк, але в них була протитанкова реактивна система. І, може, танк і не їхав, того, що противотанкова система вже була. Ах, цьогоріч. Дубровицький районний суд ухвалив обвинувачувальний вирок усім учасникам угруповання. Також згідно з рішенням суду, понад 260 кілограмів бурштину передано у власність держави, а зброю та боєприпаси за клопотання прокуратури передано на потреби військовослужбовців Сил оборони України. Хм, 260 кілограмів бурштину тепер у власності держави. Так, да, ну але це не так вже й багато. Я думав, що в них там бурштиновий срудж МакДак, який прямо має купається в басейні з бурштину, а тут чисто на тазік ноги помити. Ну і 260 кг, прямо із за цього, прямо 260 кг, і це вже треба. Ну, протитанковий комплекс, щоб охороняти 260 кіло бурштину. А якби це було 50 тисяч тонн бурштину, то що тоді? У нас би була б ядерка 100 вже. Я так зрозумів, що е, досвід бойових дій е, для цивільних можна отримати, записавшись в бурштинову мафію. Ну, я б на місці бурштинової мафії вже б робив би вакансії на Лобі X, бо там тобі і стрілецька зброя, і з гранатометом розберешся, і з протитанковими комплексами розберешся. Вривайся в третю бурштинову. В них там викладає цей інструктор Ю. Знайшов містечко. Та ні, ні ну, бурштинова мафія, ну ти що. Там серйозно, да, там, там же захищать. Там будуть якраз нормальні чуваки. Ну, е і оце, я розумію, конкуренція в бурштинової мафії. Ніяких тобі реклам. Ніякої боротьби за споживача в соцмережах. Ну, бо наша тобі реклама, якщо в тебе є гранатомет. І не треба сіті лайти, ти ву нічого. Бурштанова мафія вона тепер конкурує з Макдональдс по працевлаштуванню. Ще вчора я був звичайним прибиральником, а сьогодні вже луплю з гранатомета по тачці конкурентів. Бурштин, ти не один. Клас. Бурштин. Я це продам. Я просто хочу зрозуміти, а хто створює цей шалений попит на бурштин? Ну, просто я, я, ну, я перепрошую, просто Де знаходиться цей мегамаркет бурштину з намистами для Сабантуїв? Ну, Скажіть мені, будь ласка, де де оцей, де цей відділ бурштин для тих, хто досяг бальзаковського віку? Ну, Де воно? Це просто ну, реально. Ну, от, Настя, тобі треба бурштин? Ну, ні. Чесно? Н ні. Мені не треба бурштин. А що я вам не... скажу, скільки він стоїть? Ну, скажи. Так, а хто готовий платити за нього ці гроші, скільки він коштує? Тому що ну, мені здається, що от є бурштинова мафія, а є ще е, бурштинова мафія покупців, поняв? Вони створюють. Це така сама мафія, яка така, я буду купувати бурштин. Це ну, просто піраміда, потім видобувають. Ну ви інші так, ну, важко зрозуміти цей попит, тому що я намагаюся згадати, де я бачила бурштин. Ну, завжди на розкладках. Розумієте? Ніколи в магазині. Ніколи я не бачила, щоб бурштин продавався не під відкритим небом. І добувається він теж під відкритим небом. Ти на секунду собі подумала, яка була в мене реакція, якби Сергій подарував мені каблучку з бурштином. Ні, ну дивіться, Це той случай, коли ти кажеш, дякую, я обов'язково буду її носити, а потім брешеш, що потеряла. Ну, А якби він додав, що заради неї потратили ще два вистріли з гранатомета? А, ну так би й зразу. Ну так би й зразу. Я так зрозумів, що Україна не з тими людьми укладає е, союз, е, союзництво і партнерство. Бо ми оце ось з державами, з західним е, світом. Да-да-да, треба з державами, з західним світом, але не прям з державами, а саме треба укладати договори з мафіями. Розумієте? От ну, в нас вже є бурштинова мафія, нам постачає е, зброю. Ось треба ще, щоб Кулєба на Сицилію поїхав, щоб до Сицилійської мафії подивився, що в них. І, і, ну, бачите, нам і тут треба якось відновлюватись. Знаєте, бо трошки занепала мафія, ну, треба вистраждати це. Мішка япончик, хто там давай по поновий. Да, да. І оскільки в цих всіх мафій картелів в них є прямий доступ до наркотиків, то вони ніколи не стурбовані чи занепокоєні. Вони прям заряжені і готові діяти. Ось, да. що хочеться почути, від союзників. Я ніколи не чув, що Пабло Ескобар виходив і казав: Я занепокоєний. Він завжди все під контролем. Так, ну, ну. Да, реально, жодної резолюції, тип, не підписав. Одної ну, резолюції чувак завжди. 200 тисяч гранат передаємо. Все нормально. Не, <клес> <клес> не обов'язково балакав, просто такий. Угу. Можна ще робити мафію по обміну. От ми сюди італійську до нас на бурштин, а ми нашу бурштинову тиди в італійську, щоб вони розуміли, що був діалог, що головне, щоб був культурний діалог і збагачення взаємним досвідом. Як він це називає? коворкінг? Ні, не коворкінг, Не, нетворкінг. нетворкінг нам потрібен. Ну і мене ще де спішить, що груп групку якихось злочинців, які добувають камінці. Назвали прям мафія. Ну, і мені приказує, що коли вони це почули, то вони такі: ой, навірно, треба нам як мафія себе вести. Толя, давай ти будеш Дон, а я буду капо. Такі нормально. Давай. А що це значить? Ну, це типа капішон в тебе хороший. Шоу Гоміна слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах і підписуйтесь на Ютуб канал Радіо Промінь з вами була Настя. Зухвала Єгор Шатайло та Юра Коломієць. Як добре, що люди вміють самі вигадувати цінність якимось предметам? От гарний блищить, все найбуде тисячу доларів за кілограм. Бо я вже дуже чекаю, коли ми нарешті переконаємо світ, що наші страждання теж мають ціну, і будемо експортувати їх усі країни за шалені гроші. Видобуток страждань пропоную почати в Твіттері. Да-да-да, а потім розширимо лінійку і додамо ще зраду. І хо-хо, тоді о. українці будуть копатися в золоті, то що у нас є. У нас у нас є Верховна Рада, Набу, конституційний суд. Гомін.